ньому Гусмілі завершив роботу дитячий відпочинковий табір під назвою «Відкриваючи невідоме». Організували і провели його на базі релігійної організації. Волонтери Християнської церкви «Джерело життя» об'єднали зусилля і влаштували активне дозвілля для більше півсотні дітлахів, 40 з яких приїхали у Сміло з регіонів бойових дій. Ми взяли списки в мерії для внутрішньої країни там переміщених людей, дітей, і обзвонили їх і запросили до нас на табір. Зазвичай ми беремо діток із Сміли, тобто розказуємо в школах, що буде відбуватися табір, говоримо коли, і вони приходять. Щороку ми проводимо табори, починали з 300, проводили в школі, потім зрозуміли, що ми можемо проводити у нас, не задіючи, але з меншою кількістю, бо певні були випробування. І цього року ми вирішили зробити для дітей-переселенців, аби підбадьорити їх в таку складну ситуацію зараз. Примітно, що адміністратор табору свого часу також змушена була втікати від війни. Ірина вимушено полишила домівку, поповнивши лави внутрішньо переселених людей зі сходу країни. Я також є внутрішньо переміщеною особою. Я приїхала у Смілу в 2014 році, як почалася війна. Я вже ходила до церкви там в Донецькій області, і тут також знайшла церкву побратим і прийшла сюди. Кожен рік наша церква влаштовує табір у Смілі, і я також приймаю участь, була як лідер, завжди з дітками займалася. В цьому році у мене такі обов'язки адміністративні. Я організовувала діток, спілкувалася з батьками, якимись організаційними такими питаннями займалась. У нас діток кожен день дуже цікаві завдання. Вони виконують, щоб їм не було сумно, і вони проводили весело час. Сьогодні в них завдання дня. Кожна команда буде щось робити своє. У нас є пародія на лідерів, одна команда показує. Їм потрібно інше цікаво розповісти біблійний вірш, це проявити свою таку уяву. Потім вони будуть міні-флешмоб робити, тобто якусь пісню з рухами. Дітки повинні дуже це цікаво преподнести. І ще буде просто якась загальна табірна пісня в нас була «Я дякую тобі». І також вони її покажуть як такий презентація групки. У нас дітки в цьому році від 6 років, це там декілька дітей, а так взагалі діти від 8 до 12 років до нас прийшли. І їм дуже подобається в нас таборі, в них емоції просто вирують, вони настільки задоволені, що вони сюди прийшли. Батьки дуже дякують, бо я хвилювалася, що батьки, можливо, будуть реагувати так, як це християнський табір. Бо багато відмовлялись, бо християнський, на жаль. Але дітки, ті батьки, які погодились, дітям настільки подобається, що вони просто задоволенням приходять. І обстановка оця вся їм просто дуже-дуже подобається. І я дуже рада, що я в цьому приймаю участь і саме з дітками працюю. Мене це надихає щось творити. Щодня у таборі діти весело проводили по 4-5 годин. Усіх їх, залежно від віку, розділили на команди. Серед них були і сонечки, і ракети, і космічні мавпи, команда «Драйв». Розпочинався ранок загальними зустрічами та табірними піснями. Пісні переважно виконували про великого творця світу та його прославлення. Із захватом діти спостерігали і за пригодами космічного екіпажу, що прибув у пошуках ідеальної планети. Щодня на дітей чекали нові пригоди і нові випробування. Батьки діток, котрі, втікаючи від війни, прибули з інших регіонів, дуже раділи, тому що їх чада поринули в табірне життя, знайшли нових друзів і хоч ненадовго забули про сум та тривогу. Нині, кажуть, такі заходи надзвичайно важливі для дітей. Вони дають розуміння того, що ти не один, що ти комусь потрібен, і життя навколо може бути прекрасним. Приїхали з Чернігова 13 березня. Коли там саме спекотно було. Так.
дуже спекотно. Відвідуємо перший табір, і сподобалось спілкування з дітьми різного віку, змагання, перебування в такій великій компанії. Пригощають їх. Спасибо вообще, що нас сюди пригласили. Ми переміщені особи з Донецької області. Вот. Діти, звісно, ну, как бы пострадали немножко, даже, ну, сильно. Вот. И мы рады, что нас вообще сюда пригласили, в этот лагерь. Им очень нравится. Они тут и там обливаются водой, и поют песни. Я наблюдала, смотрела. И там рисуют какие-то у них квесты, какие-то там соревнования. Вкусненько там их кормят какими-то угощениями. Там постоянно что-то новенькое. Ну, дети довольны. Как бы у меня девочка, она немножко поактивней. Она вообще очень обрадовалась. Она вообще думала, что мы тут и спать будем, и жить. И... Я сказала, нет, это так, провести время чуть-чуть. И Максим, он более такой сдержанный, скромненький. Но, тем не менее, вдвоем им нормально, весело. Вот мы только что спешили. Мы согласились, так как ну, нам не хватает этого. Лідери – це виключно волонтери церкви «Джерело життя», котрі зголосилися допомогти в організації і проведенні табору. Вони постійно перебували з дітьми, відвідували з ними різноманітні локації, де працювали вже інші волонтери. Я приїхав з міста Харкова зі своїми друзями. Я потрапив в табір вперше і знайшов багато тут нових друзів. Наприклад, як Максим, Міша і багато ще нових. Більше подобається нам виконувати завдання, які нам дають кожен день. Кожен день нове завдання. Ми бігали, вчора ми фотографувалися, позавчора ми, що ми робили, позавчора, Дані, підкажи. Позавчора то був перший день в таборі, і ми робили плакат до різних стран. Наша команда називається «Драйв», тому що ми дійсно драйвові, ми завжди перемагаємо, у нас перемога в руках завжди. Я була в таборі вже 5 раз, в школьному, ще одному цикловому, тільки у нас вже на родині, і в Германії була тільки там 2 тижні. Тут друзі знайшла нових цього року? Да. Даня мій найкращий друг. Я ну, тут років 6, мабуть. І ну, тут дуже класно. Лідера класні взагалі. Що тобі найбільше подобається? Найбільше? Мабуть, біблійні історії спілкування. Мені тут все подобається. Якщо чесно, то мені подобається те, що це роблять там руками. Там піаніно, тут є ще. Тут цікаво дуже, мені дуже тут подобається. Для дітей щодня працювало кілька локацій. Це спортивна станція, де на хлопчиків та дівчаток чекали різноманітні активності. Арт-станція, де для дітей проводили різноманітні майстер-класи. Тут учасники табору залюбки виготовляли фоторамки, картини чи інші речі власноруч з різних матеріалів. Я прикріпляла до коробочки ось такі ось наліпки і розмалювала її ось на кришечку. А подалі я збираюся в неї складувати різні коштовності та іграшки маленькі. Угу. Така скарбничка невеличка в тебе буде. Да. Я її прикрасив одною квіточкою та отакими різнобарвними наліпками. Угу. І ще я взяв синій фломастер і тут зробив начебто космос. Я тут буду зберігати гроші. Запрошували команди і на тематичні біблійні уроки та спілкування у групах. Дітей вчили цінувати справжню дружбу, поважати один одного, співпереживати і з розумінням ставитися до інших. І головне – бути впевненими в собі і любити навколишній світ. Адже саме ці моральні цінності разом з непохитною вірою в добро дозволять гідно впоратися з різними складними життєвими ситуаціями. У нас є такі спонсори із США. Особисто це Сенді, вона приїжджає кожен рік, можливо, навіть її знають, що в Смілі. І вона зацікавлена і ну, постійно збирає кошти так, там, в США, в своїй церкві, і передає їх нам, що дозволяє нам закупити все потрібне для цього табору, навіть там костюми для ведучих і таке інше. Останній день перебування дітей у таборі був надзвичайно насиченим і сповненим різноманітних сюрпризів. А хто знає, що це в мене тут таке стоїть? Ви вмієте читати? Yeah!
класно. Так от, в місті Сміла, в мерії, почули, що в нас табір, і вирішили подарувати вам морозиво. Діти смакували морозиво, переглядали спільні командні фото, зроблені в різний час перебування у таборі, ділились позитивом і не поспішали розлучатись з новими друзями та яскравими враженнями, що ще довго їх супроводжуватимуть у житті, надихаючи на нові справи та звершення. Озирнись навколо себе, і ти побачиш дивний світ. Так і сонце, небо, це Божий світ.